Вітали вітання з викладом основних подій дня в ефірі Полтавські телевізійні новини. Волонтери команди небайдужих відремонтували і передали ще один автомобіль у зону АТО. Голова обласної державної адміністрації вимагає виробити концепцію з енергозбереження на Полтавщині. Валерій Головко закликав членів громадської ради при обласній державній адміністрації менше підбурювати людей з приводу підвищення тарифів, а більше співпрацювати з органами влади. Полтавська Ворскла у 18-му турі чемпіонату України поступилася у домашньому матчі Дніпропетровському Дніпру 1-3. Легковий автомобіль для 92-ї окремої механізованої бригади, яка дислокується у Луганській області під містом Щастя, передали волонтери із громадської організації «Команда небайдужих». «Жигулі» 1976 року відремонтували на одній зі станцій технічного обслуговування. Його власник, приватний підприємець, уже тривалий час співпрацює з волонтерами, що об'єдналися для допомоги нашим захисникам при святу у Успенському кафедральному соборі Української православної церкви Київ. Патріархату. І незабаром освячений владикою Федором автомобіль поїде у зону бойових дій. Батальйон небайдужих допомагає армії, як може, і надалі буде допомагати. Автомобілі потрібні любі, вони там убиваються на раз, ходова розхитується, машини всі побиті кулями і шрапнеллю, вони довго не виїжджають. Потреба в цьому навіть є і нині. Одного автомобіля, ви самі розумієте, що це мало. Ну, як би будемо, по мірі можливості. Я розумію, що там деякі у нас люди, у яких грошей багато, вони не хочуть вкладати. Я просто, наприклад, по табачній фабриці навіть скажу, обратились к ним, вони сказали, ми цій країні нічого не повинні. Це лично їхня фраза. Все. Ну, як би допомагають в основному дедушки, бабушки, діти, а так особо фірми якісь, мелкий і середній бізнес. А якийсь великий бізнес, у кого кошельки рвуться, вони не знають, вони ділять землю, не знають, кому куди що давати, вони не можуть цього зробити, чому-то. Вони думають, мабуть, що вона сюди, біда, якщо не прийде, ну так вона не прийде, якщо ми будемо там триматися. А якщо ми якби, там не витримаємо, не дай Бог нам їх пропустити сюди, то не буде у них ні машин красивих, ні домів, ні бізнесів, нічого не буде. От повірте мені. Традиційну нараду у понеділок голова обласної державної адміністрації розпочав з інформації про свою робочу поїздку до Києва та результати ділових зустрічей у Кабміні. Зокрема, Валерій Головко порушив перед урядовцями питання подальшої долі Гребінківської лікарні, яка до цього належала «Укрзалізниці». Адже з 2015 року усі відомчі заклади охорони здоров'я залізниці передані органам місцевого самоврядування. Гребінківська лікарня мала кустове обслуговування двох прилежних до Полтавської області областей, чи Черкаської, і Кіровоградської. Там виникло питання, як поступати з людьми, які сьогодні не є мешканцями Полтавської області. Але це питання запущено. Я думаю, що на протязі там, місяця-півтора за рахунок додаткових надходжень коштів субвенцій на охорону здоров'я ми це питання вирішимо. Ну, так обіцяв заступник міністра інфраструктури. Зустрівся у Києві голова обласної державної адміністрації Валерій Головко із бізнесменом, депутатом Верховної Ради України від Полтавщини Костянтином Живаго. Обговорили два ключових напрямки – діяльність банку, фінанси та кредити, питання реконструкції колишнього кадетського корпусу у Полтаві. Нагадаємо, до цього Валерій Головко звернувся до народного депутата і бізнесмена з пропозицією стати інвестором реконструкції пам'ятки історії та архітектури. Щодо діяльності банку, Костянтин Живаго повідомив, що незабаром надійдуть додаткові кошти Нацбанку на його рефінансування. Тож уже наприкінці цього місяця фінанси та кредит розпочнуть виплати за поточними рахунками. Що ж до відбудови історичної пам'ятки обласного центру, домовленість така – пряма мова. Сьогодні після апарату наради я зв'язуюсь з його проєктною групою. Вони готують певну презентацію. Мабуть, це буде в четвер, вони приїдуть. І ми почнемо з контактної групи, яка сьогодні працює вже в форматі громадської організації, так називаємо кадетаріум в Полтаві, співпрацювати щодо цільового визначення цього об'єкта, як він буде в подальшому використовуватися, і плани щодо проєкту, і безпосередньо, коли можемо теоретично бачити початок відновлених будівельних робіт.
А потім на нараді у голови обласної державної адміністрації обговорювали програму енергозбереження на 2015 рік та завдання із заміщення природного газу альтернативними видами палива. Енергозбереження повинно відбуватися не за рахунок зменшення температур у опалювальних приміщеннях, а за рахунок переходу на альтернативні види палива замість газу. А для цього необхідно виробити концепцію, взяти конкретний об'єкт, вирахувати економію, а не оперувати загальними цифрами, зауважив голова обласної державної адміністрації Валерій Головко. У 2014-му на Полтавщині, за даними управління з питань нафтогазового комплексу та промисловості облдержадміністрації, реалізовано 283 енергозберігаючих заходи на суму 323,5 мільйона гривень. Це заміна старих газових котлів на нові із підвищеним коефіцієнтом корисної дії, переведення котелень на альтернативні види палива, модернізація теплових мереж, часткова термічна модернізація будівель, впровадження сучасної техніки і технологій у сільському господарстві. Всього за підсумками 2014 року обсяг отриманий за рахунок реалізації заходів програми економії паливно-енергетичних ресурсів в цьому по області склав понад 11 тисяч тонн умовного палива. Майже 50% економії припадає на природний газ, це близько 5 мільйонів кубічних метрів. Хоча річна економія газу не така значна, але тут має місце так званий кумулятивний ефект. Ця робота повинна бути плановою, наголошує Валерій Головко. Але сьогодні повинен зробити, мабуть, карту енергоресурсу області, що ми маємо на наявності. Потім від цього відштовхуватись, ми розробляємо таку концепцію. Я розумію, що не по всіх котельнях можна відмовитись від газу. На жаль, так. Але паралельно сьогодні вистроювати концепцію заміщення дороговартісного газу іншими енергоресурсами, нам потрібно це робити. У нас на сьогоднішній день пораховані котельні, ну практично всі, з можливістю їх переведення з газу на інші види палива. Значить, там вже і потужність котлів, ну повністю практична інформація по кожному району і місту. Робота це буде закінчена десь там через 2 тижні. Окрім того, що скорочуються обсяги споживання газу, чи є економія коштів при переведенні котелень на альтернативні види палива, цікавиться Валерій Головко. По своїй мережі закладів зміг відповісти директор департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Віктор Лисак. Звісно, економія є енергоносія, але в фінансових ресурсах ми розуміємо, ми її не бачимо. Сьогодні паляться повністю Лофицька центральна районна лікарня. В минулому році переведена Чутівська центральна районна лікарня. В минулому році частина переведена Диканська центральна районна лікарня. Я даю доручення і комунальним нашим управлінню, і Константину Миколаївичу вам починайте працювати. Але в форматі того, що сьогодні ми там трошечки наговорили з цією проблематикою, конкретно беремо об'єкт, його відпрацьовуємо, дивимося можливості сьогодні використання коштів, які туди передбачені заходи, і виходимо на якийсь там алгоритм по ефективності. Я розумію, це не буде рік, це не буде два, але така концепція як мінімум на 3-4 роки повинна у нас бути. У рамках реалізації у Миргороді проєкту USAID «Місцеві альтернативні джерела енергії» відбувся круглий стіл створення сприятливих умов для реалізації проєктів із заміщення природного газу місцевою біомасою в Миргородському та Великобагачанському районах. Зібрання об'єднало усіх тих, хто зацікавлений у реалізації проєктів у сфері виробництва та постачання теплової енергії із біомаси. Представники, експерти та учасники пілотного проекту «МАДЕМ», який вже влітку завершується у Миргороді, обговорили проміжні етапи його втілення та презентували нові ініціативи альтернативної енергетики Полтавської області в цілому і Миргорода зокрема. Тісно співпрацюємо з інститутом, дякуючи фінансуванню програми USAID. В місті Миргороді вже отримано техніку, яка буде забезпечувати підвіз біомаси. Також ведеться реконструкція котельні, яка буде працювати на біомасі. Проєкт USAID «Місцеві альтернативні джерела енергії» отримав підтримку не лише у Миргороді. Полтавська область зацікавлена у розвитку власного біоенергетичного потенціалу. Адже в умовах реалій і напруженої ситуації з природним газом, проєкти із його заміщення місцевою біомасою – це можливість зробити впевнений крок у напрямку енергетичної, а отже й політичної незалежності не лише окремих регіонів, а й всієї країни. Миргород стає центром проведення не тільки подібного роду заходів, так би мовити, такого
такого середовища експертного, але і взагалі таким провідним містом з енергозбереження, я б сказав би, енергоефективним містом. У Миргороді проект працює більше року. За цей час фахівці обґрунтували комплекс оптимальних техніко-економічних та організаційних проектних рішень щодо заміщення природного газу місцевою біомасою у комунальній енергетиці. І ці рішення успішно реалізують на практиці у нашому місті. Триває реконструкція пілотної котельні. І вже до початку нового опалювального сезону мешканці будинків, які вона обслуговує, отримуватимуть тепло із біомаси, зібраної на полях Миргородського краю. Наша котельная очень сильно, скажем так, продвигается вперед. Мы только что побывали на котельной, значит, установлено уже, там стоят установлены уже 3 современных газовых котла с горелками. Сейчас пока в лежачем положении, но как только погода наладится, будет установлена новая дымовая труба. Стоит уже там вся необходимая автоматика, подпиточные насосы. И через 2 недели, максимум через 3, начнется процесс демонтажа старых котлов. Подібні проекти по заміні природного газу експерти презентували і для Миргородського та Великобагачанського районів. Голова Полтавської облдержадміністрації на засіданні громадської ради, згадавши акцію проти підвищення тарифів під стінами обласної державної адміністрації та обласної ради 27 березня, закликав активістів замість збурювати громадськість, конструктивніше співпрацювати з органами влади. Тож директор обласного департаменту соціального захисту населення розповіла членам громадської ради про новий спрощений механізм надання житлових субсидій, запроваджений урядом. На засіданні громадської ради знову гаряче. Активісти висловлюють свої претензії з наболілої теми – підвищення тарифів на комунальні послуги. Проте голова Полтавської облдержадміністрації Валерій Головко закликає членів громадської ради до конструктивного діалогу. Не схвалює те, що відбувалося минулої п'ятниці під стінами облдержадміністрації. Це неправильний формат, коли ми спілкуємося через збурення громадськості на той чи іншим предметом чи якісь питання. Я виконую всі свої обіцянки, а все ж таки все одно відбувається якісь збурення незадоволеним тим чи іншим. Тому на прохання, щоб ми збиралися в такому форматі, якщо є питання, давайте його висловлювати, давайте його піднімати, вивчати і давати певну, в тому числі, громадянську оцінку. Активісти ж виступають за незалежний аудит комунальних підприємств «Полтаватеплоенерго» та «Водоканалу». Голова облдержадміністрації погоджується. Ми хочемо сьогодні з'ясувати, наскільки сьогодні відповідають доцільності чи якості ті тарифи, які сьогодні пропонують наші комунальні підприємства. До кінця тижня повідомлення про об'яву конкурсу на проведення аудиту буде на шпальтах там, чи в інтернет-виданні, подивитись, об'ява ця буде. Щодо проведення конкурсу, конкурс буде на заміщення першої вакантної посади – це Полтава Теплоенерго. Потім на засіданні громадської ради заслухали інформацію керівниці Департаменту соціального захисту населення. Житловими субсидіями, за словами Людмили Корнієнко, на Полтавщині скористаються до 300 тисяч сімей. З 1 травня запроваджується, що субсидія буде призначатись на 12 місяців. Зараз вона призначається на 6 місяців. Крім того, що будуть враховуватись доходи за 12 минулих місяців. Однак, якщо сім'я з тих чи інших причин минулому році був доход більший, ніж в цьому році, то як виключення сім'я може подати в органи соціального захисту населення довідки про доходи за 6 місяців. Цього року області на призначення субсидій з держбюджету виділено 700 мільйонів гривень. Це у 10 разів більше, ніж торік. Трьохсот п'яту річницю від дня народження Конституції Пилипа Орлика відзначили у Полтаві громадські активісти. У зеленій залі облдержадміністрації пролунали думи під кобзу, тематичні вірші та була представлена збірка творів активістів молодіжної організації імені Пилипа Орлика, яка носить назву «Відроди Україну в собі». Представники цієї організації і стали головними ініціаторами свята. 5 квітня 1710 року була прийнята ця Конституція, яку ми вважаємо першою українською і першою в Європі, і можна її вважати
серйозно і справедливо першою в світі. Тому що і Конституція Сполучених Штатів Америки, і Конституції Європейські були написані набагато, на кілька десятиліть пізніше, на 7-8 десятиліть пізніше, аніж наша українська Конституція. Дуже вчасно, дуже вдало. Я дуже задоволена, що я попала на цей захід. Тому що це була перша конституція, була вона вдала конституція. От, тому я думаю, що нічого нового ще краще не придумали. У Полтавському національному університеті імені Короленка відбулася презентація нової книжки «Життя Марії» українського письменника Сергія Ждана. Його літературний тур заплановано у 33 містах України. Протягом березня-травня Сергій Ждан разом із президентом літературної корпорації «Меридіан Черновіц» Святославом Помаранцевим побувають у всіх обласних центрах країни. Крім того, планують відвідати прифронтові міста. Частина коштів буде передана на потреби АТО. Я вигрібатиму між берегами. Я розберуся врешті з берегами. І я вириватиму вам гортані. Доброї ночі, мої кохані. Кохай, рибо, кохай. Хай безнадійно, хай. Хай без жодних надій. Радій, рибо, радій. Любов варта всього. Варта болю твого. Варта твоїх розлук. Варта відрази і мук. Всячого злого життя. Шаленства та миросердь. Варта навіть життя. Не кажучи вже про смерть. Сергій Ждан уже не вперше приїжджає до Полтави. Презентація його нової книжки зібрала велику кількість студентства у Полтавському національному педагогічному університеті. На думку автора, подібні заходи важливі насамперед, тому що країна зараз змінюється. Через непрості події, що нині відбуваються, змінюється саме повітря. У ньому надто багато швів та розривів. Їх потрібно чимось заповнювати. Можна спробувати заповнити їх віршами, говорить автор. Звідки ти, чорна валко, та шина зграє? Ми, капелани, мешканці міста, якого немає. Прийшли сюди, принесли покору і втому. Передай своїм, що стріляти більше немає покору. Наше місто було з каменю та заліза. У кожного з нас тепер у руці дорожня валіза. У кожній валізі попіл зібраний під прицілом. Тепер навіть у наших снах пахне горілим. Жінки в нашому місті були дзвінкі і безтурботні. Їхні пальці вночі торкались базоні. Джерела в місті були глибокі, наче жили. Церкви були просторі. Ми їх самі спалили. Найкраще про нас розкажуть могильні плити. Можеш із нами просто поговорити. Даруй нам свою любов. Стискай Лещата. Тебе ж капелани і вчили сповідувати і причащати. Розкажи нам, навіщо спалили наше місто. Скажи хоча б, що зробили це ненавмисно. Скажи принаймні, що буде покара винних. Скажи взагалі, бодай щось, чого не скажуть в новинах. Люблю творчі Ждана, сам читаю, маю майже всі книжки, майже всі підписані. Один з найкращих українських ліриків, прозаїків теж. Цікаво, нова книжка, вже підписав, вже купив, підписав. «Життя Марії» – нова книжка віршів та перекладів письменника. Вона містить 80 творів, 60 віршів самого автора і 20 перекладів поезії Чеслава Мілоша. Сам Ждан говорить, що ця книжка особлива тим, що писалася як щоденник. За доволі короткий термін, а вирізняється особливо контрастним поєднанням внутрішнього та зовнішнього, світлого та темного. Книжка буде проілюстрована знімками, зробленими Сергієм Ждановим і харківським дизайнером Іллею Павловим. Присутні з задоволенням слухали виступ письменника, ставили запитання, дискутували. У багатьох здійснилася мрія – поспілкуватися з улюбленим письменником, поговорити з ним віч-навіч. Я давно хотів потрапити на читання Ждана. Я бував на концертах Ждана і собак, і не раз. А от нарешті випала така чудова нагода потрапити на його читання. Знаєте, дуже приємно вражений. Нарешті я почув голос свого кумира, саме поетичний голос свого кумира наживо. Сьогоднішня зустріч – це гарна нагода отримати естетичну насолоду від зустрічі з улюбленим письменником. На мою думку, це найкращий письменник сучасної України, і сьогоднішні вірші, я думаю, довели це багатьом. З якоюсь чеснотою твору, а кимось іншим може. Полтавська Ворскла у 18-му турі чемпіонату України поступилася у домашньому матчі Дніпропетровському Дніпру 1-3. Полтавські уболівальники, окрім запеклої боротьби, на полі побачили і незвичні витівки природи. Град і сніг при яскравому сонці. Більше від наших кореспондентів і водночас футбольних уболівальників Андрія Якутіна та Юлії Логвиненко.
повітрі +7, на табло поки 0-0. Та не встигли глядачі зайняти свої місця, коли вже на третій хвилині у ворота Варсклян забив форвард гостей Євген Селезньов. Полтавці зрівняли рахунок доволі швидко. Уже за 10 хвилин Громов через увесь штрафний майданчик передав на півзахисника Турсунова. Санжар із доволі гострого кута влучно пробив у дальній кут воріт Бойка. На останніх хвилинах доданого часу і першого, і другого тайму дніпряни все-таки довели свою перевагу. Богу ж зробив перший шаг правильно, думав, що я буду прострілювати. Ну, тут же ж я побачив і вирішив так зрізати, щоб ворот. 3-1. Переконлива перемога дніпрян і хороший урок для полтавської команди. Цього дня глядачі на стадіоні побачили усі настрої погоди – сонце, дощ зі снігом та й граду трохи. Град був для всіх однаковий. Просто в другому таймі Дніпро вже більше думав тільки відбитися. Пропущені м'ячі, ну, самі собі забили два м'яча непонятних. І при цьому, коли є 100% моменти, у нас не виходить забити. М'яч катався, грубо говоря, по лінії і, ну, я не знаю, як це назвати. Ми не заслужували на пораження сьогодні. Обідно проігрувати такі ігри, коли, вроді би, неплохо вийшло зіграти, і моменти створювали, ну, із-за своїх ошибок пропускали, не ліпили голи. Серед дніпровців на полі бігали кілька наших земляків – Роман Безус, Руслан Ротань. Хто більше хотів, той виграв. От, боротьба. Ми раді, що ми побіділи. Попри те, що чи не половина Дніпра грала за збірну країни і повернулася до команди лише за два дні до полтавського матчу, футбольні спеціалісти відзначають, Дніпро цього дня показав у рази кращу гру за Ворсклян. Яркої гри не було. Ми грали на характері, ну і свого досягли. Я не можу сказати, що команда сьогодні грала плохо. Команда грала, може бути, один із лучших матчів в цьому чемпіонаті. Був накал і до фінального свистка була інтрига. Окрім футболу, полтавські виконавці Артем Лоїк, Тоні Тон та гурт «Принципова зміна» представили уполівальникам новий гімн біло-зелених 1955. Створили його виконавці до 60-річчя заснування Ворскли. У Лубнах стартував фінал дитячої ліги України з волейболу серед дівчат 2002 року народження та молодших. Серед вісімки фіналістів турніру – дві команди з Полтавщини – Кременчуцька та Полтавська. Цікаво, що господарі змагань лубенці свою команду зібрати не змогли через фінансові та інші проблеми. Тож місцеві дівчатка виступають за команди інших регіонів. Чемпіонат закінчиться 9 квітня, тоді і вручать нагороди переможцям. Докладніше про це дивіться у наступних випусках ПТН та у програмі «Третій тайм». Цією інформацією завершую випуск новин. Дякую за увагу і нагадую, в студії працювала Марина Проскурняк, сурдопереклад забезпечувала Наталя Московець. Всього найкращого. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується хмарна погода. Вночі невеликий дощ, вдень сильний. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду, пориви до 20 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 0 до 5 градусів тепла, вдень 4-9 з позначкою плюс. У Полтаві вночі 2-4 вище 0, вдень 5-7 градусів тепла.